є політика і лінія керівника держави, політична лінія керівника держави, яка говорила про те, що на сьогоднішній день, ну, якби в кулуарах, були домовленості про те, що все ж таки використати всі дипломатичні зусилля в цьому напрямку. Ну, я думаю, що нарешті все ж таки здоровий глузд переміг, і ми почали називати речі своїми іменами. Насправді і Путін – це не весь російський народ. Я хочу привести один приклад, коли російські полонені, які до нас потрапляли, вони пробувши 3 доби без російського телебачення, вони ставали зовсім іншими людьми. Я, наприклад, вважаю, що на сьогоднішній день російський народ зомбований просто телеящиком. І це зомбування вже вийшло на такі рівні, ну, знаєте, тому що, ну, в мене навіть, знаєте, оцінку я боюсь говорити. У мене дуже багато рідні в Росії, але вони на сьогоднішній день, я там, наприклад, сестрами виріс з дитинства в українському селі. А коли вони говорять про те, що я п'ю кров русських младенців, ну, ранками, що я, у мене ранок починається з того, що я випив кров русского младенця, потім поїв тушонку снігирей, ну і далі по тексту. Потім збив Боїнг, поїхав в Москву, підірвав лінію метро. Розумієте, це абсурд. Я думаю, що все ж таки Путін закінчить тим, що його також об'являть американським шпіоном,